Йоу! Дайм! What's up, це Mars Music. Сьогодні ми слухаємо новинки п'ятниці. На попередній неділі мене не було, тому що у нас були проблеми з зйомкою відео, воно просто не знялось, і я його просто не зміг зробити. Сьогодні ми слухаємо Юджина і Губера і два тречка від Лайтні. Так, почнемо. Почнемо з Юджина і Губера. Трек називається «Краще». Не є уявлення в голові про те, що робити нам далі. Золотий медаліст по коханню, якщо б за це давали медалі. Всі погляди на мені, наче наші блимають камені. Всі глядачі в захваті, та не ти. Свій літ не заставити танути. Ти полетіш моїми думками, і твої очі кажуть так, щось є між нами. Увесь світ стане догори ногами. Чи може все це бути? Чи варто? Як зробити тобі так, щоб зі мною стало краще? І так, щоб ти назавжди була моя. Я таке не відчував ще, зі мною так і вперше. Хто винен в цьому, все ж так, і ти чи я? Ви не завжди двоє, ти це знаєш. Витримать напругу, це екзамен. А ми не готувалися. І коли щось не розумію, я спитаюсь. Бо зараз не в тренді токсичне okay. спілкування. Я так просив повідкидати дівчат. Але коли ти зайшла, не зміг покинути чат. І тепер мої пацани нам заздряті ворчать. Як моя гусяла мені причала. Я чую тільки серце моє думки мовчала. Ти полетіш моїми думками, і твої очі кажуть так, щось є між нами. Як зробити тобі так, щоб зі мною стало краще? І так, щоб ти назавжди була моя. Я таке не відчував ще, зі мною так і вперше. Хто винен в цьому, все ж так, і ти чи я? Як зробити тобі так, щоб зі мною стало краще? І так, щоб ти назавжди була моя. Я таке не відчував ще, зі мною так і вперше. Я, мабуть, не знаю, що сказати навіть. Змішані емоції. В цілому Юджин залетів дуже круто. Він забирає цей трек по якості свого парту. Спочатку така інтрушка цікава, потім куплетик, такий бріджик, приспів. Парт Губера взагалі мімо, просто мімо, взагалі не туди. От ще оце, це взагалі мімо, оце це ще куди не йшло. Типу, він взяв таку прикольну ритміку тут і під тональність підійшов вже. Типу, оце от норм, оце норм. Все крім цього, це хуйня. Коротше, приспів дуже приємний. Зведен біт, так, все в стеріо, все так розігнано по стеріо, тому біт приємний до уха і не топить вокал ні Юджина, а от вокал Губера топить, тому що чутно прям, що різні по якості і зведення, і сама якість запису акапели. Коротше, Губера можна було вирізати з цього треку. Він, ну, залетів не так, як... Він понизив планку. Без нього було б краще. І... Можливо... Два приспіва в кінці, можливо, це трошечки душнувато. Можна було... Не знаю, можна було...
біт якось порізати, щось зробити таке цікавіше, щоб не так душнувато було. В цілому гарний трек. Трошечки придушив в кінці своїм приспівом. Губера парт мімо, але все крім цього, все дуже якісно. Така інтрушка, біт дуже класний. Хто зробив біт? Сапфір. Красавчик. Гарний біт. Коротше, гарна робота від Юджена, та не така гарна від Губера. Давайте ще раз перший куплет і куплет Губера. В мене є уявлення в голові про те, що робити нам далі. Золотий медаліст по коханню, якщо б за це давали медалі. Всі погляди на мені, наче наші блимають камені. Всі глядачі в захваті, та не ти. Свій літ не заставити танути. Ти полетіш моїми думками, і твої очі кажуть так, щось є між нами. Увесь світ стане догори ногами. Чи може все це бути правда, чи варто? Як зробити тобі так, щоб зі мною стало краще? І так, щоб ти назавжди була моя. Я таке не відчував ще, зі мною так і вперше. Хто винен в цьому, все ж так, і ти чи я? Ви не завжди двоє, ти це знаєш. По якості дуже знижується трек. Він взагалі мимо, повністю просто. Хто вини в цьому, все ж так, і ти чи я? Ви не завжди двоє, ти це знаєш. Витримать напругу, це екзамен. А ми не готувалися. Чутно шум у вокалі. Просто білий шум, чутно. І чутно, як він не від серця записував беки. Тому що вони теж мімо просто. І ще раз. Витримать напругу, це екзамен. А ми не готувалися. І коли щось не розумію, я спитаюсь. Так можна було. Бо зараз не в тренді токсичне спілкування. Я так просив повідкидати дівчат. Але коли ти зайшла, не зміг покинути чат. І тепер мої пацани нам заздрять і ворчать. Як моя гуся, вони причали. Я чую тільки серце, мої думки мовчать. Ти полетіш моїми думками. Проте маю визнати, що перехід він зробив якісний. Дуже якісний. Прийшов до приспіву. Закінчив гарно. Почав хуйово, закінчив гарно. Вот. В цілому просто, може, не вистачає ще опиту на такому стилі. Може, просто треба ще поробити в такому стилі, щоб вже лучше у Губера виходило. Про Юджена. У Юджена все якісно. Все якісно. Там і вокал зроблений з підкладкою, з беками, зі всім. І оце «Ує» теж просто дуже круто. І дабл-вокал теж, він такий широкий. Коротше, все воно дуже якісно зроблено. На відміну від Губера. Можемо переходити далі до трека «Лайтні», до мультісінгла «Лайтні». Зацінимо, що він підготував. Цікаво, який буде саунд. Поїхали. Вона мені каже, що я найкращий. Вона мені каже, що я найкращий. Хоча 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 мені каже, що я найкращий. Вона зі мною, стоп, де живу? Я знаю, бачу, знайти сам. Надо, що це мало зараз сам. Ти мені потрібен, залікуй мою ран. Залікуй мою ран. Я з тебе бар, бар. Губи великі, дай не напробив. Ношу кіно, не треба в корм. Я вже був у тобі, але хоч повторно. Я вже був у тобі, але хоч повторно. Бока свіски, ми знімаємось борт. Я бачу на лобі, я кажу, давай свій номер. Вона так ламається, веде себе гордо. Вона так ламається, веде себе гордо.
зараз я просто полапаю. Не наче звір, гібнутий лапою. Зови мене фаербай, банчі лопати. Зараз посикимо, я жорстко блати. Від однієї смс. Вибач, не цікаво. Ти краще приходь до мене завтра на каву. Я без тебе наче нарік без складу. Вони мені кажуть, що я не краще. Вони мені кажуть, що я не краще. Ходи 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 мені кажуть, що я не краще. Не довів по якості. Не довів по якості. Приспів не те, що повинно було бути. Приспів дуже слабий. Куплет вже цікавіше. Він тут іде, отут сохраняє ту саму ритм, той самий флоу, потім його змінює, от тут степою бари. Цікавий момент, я думав, він буде далі степою бари, що тапа-тапа-тапа-тапа-тапа. Але він повернувся до тої ритміки, що була до цього. І це, ну так, трошечки збило цього, тому що навіщо тоді було це степою бари. От. Тут на контрастах теж цікаво під кінець. Але немає якоїсь цілісності, воно звучить як просто він в замітках знайшов там багато текстів по 4 строки просто і змішав їх все в одну кучу і от вийшов оцей трек. Не знаю, можна було ще довести до по якості. Біт класний, біт такий м'який, і вокал зведен теж гарно. Вокал зведен теж цікаво, але по реалізації, ну, таке собі, можна було ще дожати. А давайте ще раз послухаємо куплет. Бачу, знайти сам, на душі сама, але зараз сам. Ти мені потрібен, залікуй мою рану, залікуй мою. Ходи мені, кажи, що я не краще. Let's go. Вони зі мною, стоп, де живу? Я знаю, бачу, знайти сам, на душі сама, але зараз сам. Ти мені потрібен, залікуй мою рану, залікуй мою рану. Я з тебою бар, бар. Зараз я просто полапаю. Не наче звір, гібнутий лапою. Зови мене фаербай, банчі лопати. Зараз посикимо, я жорстко блати. Від однієї смс. З шопотом начебто і цікава ідея, але ну не на цей біт, я думаю. Можна було без цього обійтись. Можна було дати більше низьким голосом. Я думаю, це б краще зайшло отут іменно. Чи можна було ще вище підняти? Теж було б прикольно, але ну шопіт це не на цей трек, не на цей біт. Це по вайбу трошечки друга пісня. Коротше, середній трек. Неякісний. В принципі, Лайтні може зробити краще, тому давайте чекнемо, що там за другий трек ще у нього. Каже, давай, називається. Ямі. Я кажу, пішли зі мною, вона каже, давай. Вона каже, давай. Вона каже, давай. Я кажу, пішли зі мною, вона каже, давай. Вона каже, давай. Вона каже, давай. Вони пиздять, що я не тру. Окей, я зараз покажу. Ну подивись на мій джу-джу. Бері його, ти ж любиш джу. Тобто, що по моєму вену. Дичі чорний за вовеном. Релакс, шарю, ти ж під зеном. У приміщенні під зеном. Я знаю все про тебе, отже магана. Ти вони як Wi-Fi кафе. Що ти їй скажеш, не їбе. Пишу її, як НМТ. Про не пизди, тобі не йде. Я
я бессмертный, як Дедпул. Не банкеревый за руль, я покажу, бля, 300 дуль. I'm like a fish, люблю буль-буль. Кажу, типа, пошли за мною, вона каже, давай. Вона каже, давай. Вона каже, давай. Я кажу, типа, пошли за мною, вона каже, давай. Вона каже, давай. Вона каже, давай. Це той самий момент, коли я скажу, що не хватило другого куплету. Можна було після приспіву у цього дати ще другий куплет, а потім дати вже це аутро. Хоч невеличке, але ну так, щоб дожати ще секунд 20-30 десь треку. Це той момент, коли іменно не вистачає ще всяких приколів. Цей трек поцікавіше буде. А що, який геній тут написав куплет? Коли це приспів? Приспів прикольний. Прикольна ідея. Реалізував круто. І тут ще приємніше, ще м'який такий вокал. Він такий широкий, він дуже класно сидить. Отут іменно такий симбіоз з бітом прийшов. Куплет якісний. Це краще, ніж перший трек. Краще, але мені не хватило. Треба ще, я думаю, другий куплет було дописати. Аутро. Казкове просто. Дуже приємно отак чути. І він такий ефектик ще накинув. Коротше, круто. Я думаю, цікаві строчки є. Wi-Fi в кафе, що ти їй скажеш, не їбе, спішу її як МНТ. Угу. Давайте ще послухаємо. Давай, вона каже, давай. Вони пиздять, що я не тру. Окей, я зараз покажу. Ну подивись на міч виджу. Бери його, ти ж любиш джу. Ти чи по моєму вону, дочі чорний за вином. Релак шарі, ти ж під ціном. У проміщенні під ціном. Я знаю, що під тебе, очі магана. Ти вони як Wi-Fi в кафе, що ти їй скажеш, не їбе. Спішу її як МНТ. Безсмертний, як Дедпул. Не банкеревий за руль. Я покажу, бля, 300 дуль. I'm like a fish, люблю буль-буль. Кажу, типа, пошли за мною. Вона каже, давай. Вона каже, давай. Вона каже, давай. Я кажу, типа, пошли за мною. Вона каже, давай. Вона каже, давай. Вона каже, давай. Здвинути аутро і дати ще один квадратик. Коротше, оце крутий трек. Оце крутий трек, набагато краще, ніж перший. І куплет такий цікавий, він йде динамічно, таке все. Коротше, прикольно. Це гарна робота, Lightning. Респект. Можеш, коли хочеш. Реалізація приспіву теж піздата. Це він зробив і по вайбу, і по цьому. Круто, круто. Охуєнний трек. Нічого. Нічого ви не пишете на Genius до ніяких анотацій не створюєте. Створюєте анотації, я теж буду читати. Це ж теж цікаво. Як ви робили цей трек, як ви записали. Якісь цікаві історії. От. Ця п'ятниця мене порадувала. Дуже прикольно. Пацанам респект за круті треки. Підписуйтесь на канал Nars Music. Їбаште лайки, їбаште колокольчики, слухайте мої треки теж.